Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими, і так буде правильно. Ну і сьогодні, як завжди, буде точно одна з таких. То у нас сьогодні дуже цікавий гість, точніше гостя, і ще й треба сказати тема, яка, звичайно, з одного боку, чесно скажу, доволі огидно про це говорити під час війни. Ну, але враховуючи, що ця тема вже якби перейшла, знаєте, з теми якихось міфів і чуток вже абсолютно реальну площину, про це треба говорити. І це вибори, друзі. Так, я розумію, що які можуть бути вибори, коли у нас на фронті продовжуються бої велетенські, тисячокілометровому. Але саме так, друзі, адже за інформацією, уже не те, що там журналістів, колег, у Верховній Раді вже всерйоз розглядають, як змінити виборче законодавство, як готуватися до виборів, які мають бути після закінчення бойових дій. Ну і про все це ми зараз поговоримо з людиною, яка, напевно, чи не найфаховіше може про все це розказати. Ні, це не керівник ЦВК, тому що він це і правди не скаже, а це, насправді, голова правління, знаменитий, в принципі, плані виборів громадської мережі «Опора», експертка з питань виборчого законодавства, пані Ольга Айвазовська. Добрий день, пані Оля. Вітаю вас. Найперше питання. То це правда з приводу виборів, що вже готують зміни до законодавства? Тобто це вже все? Все вже не чутки, не там який-то там набросаний вентилятор, це вже реальність. Я правильно розумію? Давайте відділимо між собою дві теми. Перша – політична, чи можливі вибори в найближчій перспективі. І друга – фахова, експертна, юридична, чи потрібно готувати поствоєнні вибори. Я не вірю, що найближчим часом, навіть в перспективі цього року, можуть відбутись будь-які національні вибори. І в зв'язку з цим ми розуміємо, що передумовою є і правовий режим воєнного стану, і, контекст, в якому ми сьогодні живемо, коли політика не є в пріоритеті, коли діє воєнний стан, є чітка вертикаль влади, вибори – це демократичний процес в умовах воєнного стану, вибори відбуватись не можуть, тому що це антидемократично по факту. Бо вертикаль влади має всю повноту влади, тобто якісь інші думки, дискусії, дебати, вони зараз неможливі. Але якщо говорити про юридичний аспект, експертне середовище завжди працює над темою виборчої реформи. І мені здається, що саме воно певним чином спонукало ці дебати, дискусії, тому що є ряд неурядових міжнародних організацій, які навіть в чинних умовах думають, а як будуть відбуватись вибори, коли в нас є стільки біженців. А як вони можуть відбуватись в демократичний спосіб, коли в нас є єдиний марафон. Як у нас будуть відбуватись повноцінні конкурентні політичні процеси, якщо в нас є одна партія влади, опозиції не видно. І, очевидно, ці дискусії певним чином провокують і події. Тобто ви сказали про вибори як огидний процес. Ні, я в плані розмов про це. Я тільки це мав на увазі, вибачте, пані. Я би схилялась до того, що перед нами є стільки завдань і задач, які просто не можуть бути реалізовані в короткі строки. І от коли війна завершиться, вона колись обов'язково завершиться, Україна повинна повернутися до свого особливого стану такої вільної демократії, конкурентного політичного процесу, хоча він не є чистим цілком, він є певним чином зіпсованим тіньовими коштами, адміністративним ресурсом, підкупом виборців, тим не менше в нас є конкурентний політичний процес. І для того, щоб він таким залишався, вже сьогодні потрібно про це думати. Деякі народні депутати, яким немає чим особливо зайнятися в умовах правового режиму воєнного стану, але вони є фахівцями в цій сфері, звичайно, вони не відхиляють пропозиції експертного середовища подумати разом. Але я не вірю, наприклад, що цей процес сьогодні, дискусії, обговорень, хоч якось корелюється з завданнями, наприклад, чинної влади або ініціативою з боку опозиції. Політика і оце фахова дискусія, вони діють окремо сьогодні. Єдине, що фахові дискусії, вони інколи викидають оці вершки, знаєте, з таких закритих майданчиків обговорень. Вони не є тіньовими закритими, вони просто є фахові, експертні і не цікаві для широкої громадськості. І так виглядає, що хтось готується до виборів. Ну, до виборів готуватись потрібно завжди, а особливо в умовах, коли в нас є стільки особливих викликів, до яких ми, як держава, як суспільство, ніколи не були готові.
Ви розумієте, пані Ольга, я... Інколи саме експерти спонукають до цих от обговорень. 100% з вами погоджуюсь. Я якраз от на цю тему і буде дуже цікаво послухати, що цікавого зараз буде, тому що дійсно є величезна кількість, ви абсолютно праві, юридичних питань, які треба вирішувати, і це дійсно дуже складні історії. Я просто розумієте, чому розпочав саме з політичної складової? Тому що, ну, починаючи десь з літа минулого року, в різні моменти все більше і більше я чув різних розмов без жартів про те, що, ну, спочатку збиралися таким чином, я пам'ятаю, прем'єр-міністра знімати, на секундочку припинити дію воєнного стану, щось проголосувати, а потім його знову продовжить. Ну, тобто, розумієте, і я знаю, що, ну, скажімо, далеко не останні люди в цій владі, там, ладно, без прізвищ, бо доказів у мене нема, ну, ще буквально в грудні-січні місяці на повному серйозі розглядали варіант, а може дійсно восени проводити вибори Верховної Ради, ну, які у нас, по ідеї, дійсно мали бути, якби у нас не було війни, ну, великого вторгнення. Тому я і питаю, може раптом ви теж щось про це чули, чи все-таки це вже чутки, і все на цю тему, слава Богу, вистачає розуму більше не думати у людей там з Офісу Президента, наприклад, називаємо це так. Ну, дивіться, є люди в Офісі Президента, в яких завдання думати про політичні цикли і вибори, тому просто не забирайте в них хліб. Але є об'єктивна реальність. Політичний процес сьогодні неможливий. Отже, знову ж таки, давайте відмежовувати політику і реальні сценарії. Чи вони обговорюються? Так, обговорюються. Відмінність від прикладу, який ви навели, в тому, що виборчий процес – це місяці. Ну, тобто, вибори – це не день голосування, це не старт процесу. Для того, я вже чула просто різні дискусії, наприклад, ваші колеги на «Укрправді» обговорювали між собою. От можна, наприклад, призупинити воєнний стан на півдня, оголосити вибори, а потім знов повернути воєнний стан і знов припинити його на один день голосування. Панове, вибори – це 2 місяці. Тобто ми пам'ятаємо, що, наприклад, в одному з мажоритарних виборчих округів на Чернігівщині відбувався виборчий процес. І він був зупинений в той день, коли було оголошено правовий режим воєнного стану. Те, що він був оголошений в умовах, коли не було ніякого режиму, ні воєнного, ні надзвичайного до того стану, ні на що не впливало. Тобто давайте фантазії окремо, а реальність окремо. Чи є люди в Офісі Президента, які думають про вибори? 100% такі люди є. І це їхня робота. І я переконана, що чинний президент буде балотуватися на другий строк. І їхній функціонал в умовах воєнного, надзвичайного стану дня і ночі думати про рейтинги президента, про його публічний образ, про підтримку суспільства тих чи інших ініціатив, ідей і про те, чи можна це конвертувати в політичний вплив і новий цикл влади. Це їхня робота. Інше питання, чи для того, щоб реалізувати ці завдання, використовуються якісь позазаконні, недемократичні методи, наприклад, звуження прав і свобод, які не потрібно звужувати в умовах воєнного стану, щодо прав, можливостей опозиції, щодо прозорості роботи парламенту, тому що не завжди це пов'язано з питаннями безпеки. Ми це прекрасно розуміємо. І тоді за це варто критикувати. А самі думки, що політики готуються до нового політичного циклу, ставити під сумнів навіть не варто. В той же час є багато тем, які суміжні до теми виборчої, і які не можуть бути розв'язані як проблема в один день. Тому що якщо ми хочемо, щоб наші громадяни, а сьогодні за кордоном перебуває понад 8,5 мільйонів наших громадян, зберегли зв'язок з Україною, з державою, після завершення війни поверталися додому, ми не можемо сьогодні ігнорувати цю величезну групу, серед яких величезний відсоток є виборці, хоча третина десь орієнтовно це діти, тим не менше величезний відсоток є виборці. З ними потрібно зберігати зв'язок, їх потрібно включати в потенційно політичний процес, їм потрібно надати право голосу. Лише ця велика, але нова для нас абсолютно група потребує нового законодавчого забезпечення, абсолютно іншої спроможності, наприклад, дипломатичних установ на місцях, абсолютно іншого, скоріш за все, форми реалізації голосування. Тобто не лише один день в неділю волевиявлення через паперові бюлетені, а обговорюються інші потенційні можливості цього волевиявлення. Але найважливіше – це залишити цих людей з Україною, залишити з ними зв'язок для того, щоб в них
зберігався зв'язок щодо потенційного повернення додому. Те саме стосується, наприклад, внутрішньопереміщених осіб. Це ще один комплекс питань. У нас є нові громади в новій кількості громадян, нові кількості виборців. Є велика ймовірність, що громади, в яких прибуло така велика чисельність внутрішньопереміщених, вони не відкатяться до рівня 23 лютого після того, як буде звільнено територію, з якої вони прибули. Наприклад, якщо вона зараз знаходиться під окупацією. Тому що ці території, частково громади, населені пункти, цивільна інфраструктура знищена під нуль місцями. Відповідно, ми маємо нові громади з новим політичним контекстом, тому що ці виборці можуть бути носіями іншого бачення розвитку країни. І вони теж, як всі ми, маємо право голосу. І для того, щоб воно було реалізовано, треба переглядати певним чином систему адміністрування. Тобто я зачеркнула лише дві групи. А є ще, наприклад, жінки, які виїхали з дітьми за кордон і перебувають там понад півроку. Відповідно, вони вже позбавлені, згідно чинного законодавства, пасивного виборчого права. Вони не можуть бути кандидатками, якщо протягом 5 років, з них півроку, протягом року вони не перебували в країні. І є вичерпний перелік підстав, в зв'язку з якими вони мали право перебувати за кордоном і зберігається пасивне виборче право. Тобто наше законодавство станом на зараз взагалі не адаптовано ні до поствоєнних виборів, ні до виборів, які потребують особливих заходів безпеки. Тому що ми розуміємо, що крім тих, хто є громадянами, бере участь у виборах, в нас з'являється дуже сенситивна тема колаборації, в нас з'являється складна тема, яка потребує і врегулювання, і судових процесів, і слідства, яка стосується співпраці з окупаційним режимом величезної категорії громадян. Знову ж таки, це лише декілька тем. І кожна з цих тем потребує дискусії. Цим займаються експерти, цим мають займатися юристи, тому що для розв'язання цих проблем потрібно не просто 2-3 круглих столи. Потрібно зламати голову, щоб придумати систему, яка прийнятна для України, яка вже була демократією, яка не була заснована на розвалі якоїсь великої держави, яка не зазнавала колапсу як держава, яка функціонувала і функціонує навіть в умовах воєнного стану. І до її стандартів, її суспільство ставить дуже високі вимоги. Ми хочемо з вами мати повноцінний дискурс, політичний процес, якому ми будемо довіряти і результати якого ми приймемо. Правда? Тобто в нас з вами високі стандарти. І тому юристи, експерти починають ці дискусії, вони мають на це право, бо обов'язково війна закінчиться миром, і Україна буде державою продовжувати існувати в своїх кордонах. І Україна, і українське суспільство потребує законно обраної влади. От і все. Це причина того, основна, про що зараз дискутується. Є політична тема, наприклад, виборчої системи. Вона дуже болюча, тому що тут... Так, продовжуйте, будь ласка. Розрив. Я перепрошую, в мене, можливо, затримка. Так, все, продовжуйте, будь ласка. Тому, якщо буде щось... Тобто виборча система. Хтось говорить, і ми бачили статті публічні, вже інтерв'ю, на тему, чи варто повертатись до закритих списків, чи зберігати відкриті списки. Як на мене, ця тема потребує не просто дискусії, а потребує довіри. Тому що закриті списки, вони можуть провокувати авторитарний режим. Особливо в умовах, коли йде мова про поствоєнний політичний період відновлення, і коли мова йде про партії, які в нас не є повноцінно демократичними інститутами. Може, я складно говорю, але все ведеться до того, що війна може бути використана для того, щоб Україну відкинули в 90-ті, початок 2000-х. Цього допустити можна. Закриті списки – це чудова система з точки зору простоти адміністрування виборчого процесу, але вона шкідлива з точки зору демократії, зокрема в нашій країні.
От дякую дуже, що ви так все окреслили ці проблеми. От дуже цікаво про це поговорити. Я от пропоную про кожну з тих великих тем вашу хоча б точку зору теж послухати, тому що треба розуміти взагалі, що відбувається. От дивіться, розпочнемо дійсно з дуже болючої теми з приводу, скільки наших там, що робити з нашими громадянами, які перебувають за кордоном. В основному це жінки, більшість, хоча й чоловіків вистачає. От, і до речі, з приводу числа, тут дуже великі питання. От ви сказали 8 там, мільйонів. Я, чесно кажучи, вже цю цифру зустрічав разів 10 в різних варіантах. Розумієте, причому від 8 до 2. ООН каже одне, потім Держприкордонслужба каже інше, потім виходить міністерство, каже інше. Ну, менше з тим. Зараз навіть не про це. А я просто хочу зрозуміти, яким чином цим людям голосувати? А невже не можна просто банально, умовно кажучи, ну, вони ж не позбавлені там виборчого права. Тобто в чому проблема? Так само просто, ну, консульство має там, чи там наше посольство відкрити просто більшу кількість виборчих дільниць в тих країнах, де вони перебувають. Ну, може просто домовитись з місцевими там урядами, щоб вони там допомогли банально з розміщенням цих дільниць, щоб їх там, може, просто було більше, та й все. Чи тут якась і додаткова проблема? Ну, проблема завжди є, як же без них, інакше б експерти не мали роботи. Проблема полягає, от ви прямо почали з самої проблеми. Ніхто не знає, яка реальна кількість громадян перебуває за кордоном. І в цьому є декілька причин. Перше – це те, що статистику, яку ми отримуємо від прикордонної служби, наприклад, ми, опора, робили декілька серій запитів для того, щоб по кожному пункту перетину кордону з України отримати дані про виїзд і в'їзд за певний період. Тобто хтось повідомляє дані про кількість перетинів кордонів, що не означає людина, яка його перетнула. Так? Це може бути не 5 людей, а одна людина, яка 5 разів за місяць туди-сюди з'їздила, і ви маєте колосальну статистику. Тому її потрібно брати в розділі пунктів перетину кордону, логістики по самому Європейському Союзу і далі. Далі це легше відслідковувати, тому що, ну, наприклад, українці можуть заїхати в Європейський Союз, там перебувати, але пересуватись з країни в країну, отримати ПЕСЕЛЬ, наприклад, це як податковий ідентифікаційний номер в Польщі, поїхати далі в Німеччину, і формально Польща публікує одну чисельність даних, а цих громадян вже немає, вони поїхали до Німеччини, або вже навіть повернулися до України. Ми відслідковували саме логістику з точки зору в'їзди-виїзди, тривалість перебування. Ми взяли за основу і дані, і методологію ООН, але вона не є точною, тому що вона, скажімо, якщо ви навіть порівняєте статистику по загиблим, ви ж її бачите, правда? Оголошувалось, якщо я не помиляюсь, останні цифри, менше 10 тисяч загиблих після повномасштабного збройного конфлікту щодо цивільних. Ми ж з вами розуміємо, що статистика по загиблим набагато більша, ніж вона оприлюднена. Є проблема також щодо виїзду, наприклад, на далекі відстані, але там легше відслідковувати по країнам, тому що вони мають кордони не так, як всередині Європейського Союзу, і ви чітко це бачите. Цифру, яку я назвала, вона актуальна станом на січень, 8,5 мільйонів, і ми відсіяли виїзди-в'їзди, ми залишили кількість людей, які не повернулися. Тому що по логістиці легко відслідковувати саму міграцію. І вона має також певну прив'язку до сезонів. От, наприклад, зараз багато українців, які є шукачами тимчасового прихистку в Європейському Союзі, їдуть на Великдень додому. І ми бачимо зростання чисельності повернення. Але ця хвиля, вона не обов'язково залишиться в Україні, вона може знову виїжджати. Тобто навіть питання міграції, воно потребує щоденного, ну, нехай щомісячного відслідковування для того, щоб прогнозувати, скільки людей реально, наприклад, в перспективі рік, може при збереженні статусу кво на полі бойових дій, може бути за кордоном. Тобто, хто повертається, той повертається. Хто не повертається, той залишається там, на жаль, на триваліший період часу, ймовірно, отримує право на проживання, роботу, громадянство, в перспективі буде займатися тим, щоб залишитись там напостійно. Друге питання – це логістика і безпосередньо день голосування. Ви сказали, давайте відкриємо більше пунктів для волевиявлення, тобто більше виборчих дільниць. Це абсолютно логічно, але
є проблема, що, наприклад, найбільша кількість громадян, які голосували за кордоном на українських виборах, це були вибори 2014 року президентські, було 75 тисяч по всьому світу в межах закордонного виборчого округу. Це не лише ті люди, які хотіли голосувати, прийшли і проголосували. Це ті, які змогли проголосувати. Тобто вже в 2014 році в Італії, в Польщі, в країнах, де є багато наших трудових мігрантів, вони там були і навіть зараз залишаються, не змогли проголосувати, тому що кількість консульств і посольств є незначною, а волевиявлення, голосування відбувається на території держави Україна, значить, на території дипломатичних представництв держави Україна. Якщо ми хочемо, наприклад, розширити термін волевиявлення з одного дня неділі, а створити умови, коли тиждень люди можуть приходити до виборчої дільниці голосувати за кордоном, то нам заважає в Конституції слово «неділя». Тобто ми з вами звикли, розуміємо, що в Україні неділя – це день голосування. В деяких країнах є вівторок, середа. Тобто є для нас дуже нетипові дні, коли люди приходять і голосують. У нас це вихідний день – неділя. І слово «неділя» записано в Конституції держави Україна, яку ми не можемо з вами змінювати під час правового режиму воєнного стану. І, відповідно, тривалість голосування, дні голосування досить важко, не порушуючи букви Конституції, хоча треба зважати і на дух Конституції, важко реалізувати. Знову ж таки, голосування на території дипломатичних установ, воно є безпечним, тому що воно перебуває в контролі, під контролем держави України. Якщо ми збільшуємо кількість виборчих дільниць за кордоном, це означає, що інша держава певним чином бере участь в цьому процесі. Нам надають приміщення, ці приміщення потребують охорони, ці приміщення потребують логістичних видатків, безпекових гарантій з боку держав, які, можливо, не хочуть брати участь в організації українських виборів на своїй території. І тому є нюанси, що навіть для цієї ідеї щодо кількості виборчих дільниць, ймовірно, в деяких країнах потрібно в їхнє законодавство пропонувати зміни щодо нашого виборчого процесу. Тому, знову ж таки, повертаючись до вашого першого питання, чому про це говорять юристи-депутати, тому що комплекс проблем є колосальний, і їх вирішити за 1-2 місяці, на жаль, не вдасться. І, на вашу думку, яке найлегше рішення, як виглядає для цих проблем? Звичайно, це поштове голосування і онлайн-голосування. І от, якщо можна, я 2 хвилини ще на цю тему. Поштове голосування, воно поширено в багатьох країнах. Від того, що ви даєте замовлення на пакет, в якому знаходяться бюлетні, наприклад, спеціальний конверт, куди ви після голосування вдома його покладете, secure pack, як ми інколи... на виборчих дільницях вони вже теж використовуються після підрахунку, куди запаковуються виборчі бюлетені підраховані. І ви поштою відправляєте цей пакет і там підписуєте якусь заяву, наприклад, що під час волевиявлення на вас ніхто не тиснув, ви зробили це з власної волі, і ні до кого не маєте зауважень і питань. Питання лише в тому, чи ми, як суспільство, громадяни, експерти, журналісти, довіряємо кожній країні, де є пошта? Ні. Напевно, ні. Так. І от найпростіше рішення, яке виглядає, це електронне голосування. Але найпростіше воно, як завжди, з деталями і з дияволом всередині. І електронне голосування ще менш диверсифіковане з точки зору небезпек для нашої з вами довіри. Тому що я хочу бачити, з чого зроблений кінцевий результат. І це питання не лише відкритих даних, це питання багатоскладове. Тому що електронне голосування з дому, воно може бути організоване, на вас можуть чинити тиск, вас можуть змушувати, вас можуть підкуповувати. І голосування в приміщенні – це контрольоване середовище. В хорошому розумінні контрольоване, бо є журналісти, є члени комісії від різних партій, а вдома з комп'ютером знаходитесь лише ви. І ще в ваш комп'ютер може залізти країна-агресор, її представник, яка має дуже високі компетенції по кібер
впливам, які як загрозу визначають і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і таке інше. І ми не хочемо з вами кота у мішку, правда, через електронне голосування. Але для більшості громадян це виглядає як легкий, простий, незаморочливий спосіб. Ми з пані Ольгою якраз обговорюємо зараз дуже болюче, я би сказав, питання, що робити з голосуваннями мільйонів наших громадян, які опинилися за кордоном. І от я вас перебив на моменті, коли ми з вами говорили про різні варіанти, знову ж таки, про моменти електронного голосування. Тут ми згадуємо, що наша дорога влада ще й до виборів, ой, до війни, точніше, розкачувала по повній програмі тему, що давайте в дії потім голосувати. І а ще ми згадуємо вперті чутки, що партія Зеленського буде називатися «Дія», і очолювати її буде пан Федоров. Ну, це таке, знаєте, брудні чутки. Язики ляпають. Хто ж його знає? Але, от, власне, повертаючись до того, що ви говорили, я єдине зразу, тільки от чисто свою особисту думку, не дай Бог нам це допустити. Не дай Бог. Тому що навіть в Естонії, яку так люблять приводити в приклад, і там і близько, не те, що навіть менше половини на одному конкретному окрузі голосування, і то воно викликає питання. Жодна країна розвинута світу не має електронного голосування. А значить, Україна має, як завжди, з голим пузом на амбразуру кидатися в такому питанні. Все, вам слово, прошу, пані Ольга. Дякую. Бачите, ми з вами більш ніж півгодини говоримо, а ви питали, про що ж говорять експерти на тему поствоєнних виборів, а я навіть весь перелік проблем вам не озвучила, лише щодо закордонного виборчого округу. Так от, насправді технології жодним чином не говорять про розвинутість держави, суспільства. Я нещодавно повернулася з виборів в Нігерії, я була там спостерігачем. І на цих виборах, ну, так виглядає, що Китай забезпечив обладнання, яке придатне для того, щоб щитувати, тобто в них вже є електронні ID-картки, і, наприклад, виборці, приходячи на дільницю, а в них дільниця стоїть просто столик, стільці і виборчі урни, списки виборців можуть лежати на підлозі, і таке інше. Людина підходить до черги, член виборчої комісії наводить БІВАС, називається це обладнання, на громадянина, щитується сітчатка очей, і фактично вас таким чином шукають у списку виборців. Потім вам дають бюлетень, людина йде в кабінку, голосує відбитком пальця. О чудо, вас щойно ідентифікували по сітчатці ока, начебто проблема ідентифікувати потім бюлетень, як ви проголосували, коли ви голосуєте відбитком пальця. І в кінці дня дані по голосуванню, підрахунок відбувається в живому форматі, але вносяться в БІВАС. От цікаво, що, наприклад, під час розпізнавання виборців БІВАС працювали прекрасно як обладнання, а коли потрібно було вносити дані, принаймні на ряді тих дільниць, які я відвідувала на етапі підрахунку, вони чомусь не спрацювали. У мене є певні підозри щодо цього, але тим не менше. Я до того, що унікальні технології не означають, що держава є абсолютно демократичною, розвинутою, з високим рівнем економічного розвитку, тощо. Тобто Естонія є унікальна, і нам пропонують показати Естонію як єдину країну Європейського Союзу, яка використовує повноцінне електронне голосування, як класний приклад. Ну, на жаль, це так не працює. Просто довіра в Естонії до державних інститутів, до всіх процесів набагато вища, і вони цю технологію запровадили ще до 2006 року, тому що я десь якраз в тих роках була на перших виборах, коли це був не пілот в Естонії, і спостерігала, як відбувається цей процес. Це було до кібератак на Естонію з боку Російської Федерації, це було до багатьох інших процесів, які мають ознаки воєнних дій, але ну, не такого, нетипового формату. Тобто я до того... Експертне середовище насправді категорично проти електронних виборів, хоча більшості громадян здається, що це простий спосіб. Але якщо ви тиснете на будь-яку кнопку з вашого приватного комп'ютера, це не означає, що цей комп'ютер або навіть ваш телефон не буде, наприклад, заражено якимись новими програмним забезпеченням. Ми чули всі про Pegasus, який не потрібно просто завантажувати, відкривати якісь файли, фішинг, тобто нічого не працює. Якщо за вами хочуть слідкувати, це можна робити. Це означає, що ваше голосування, воно може бути контрольоване, тому що навіть в Естонії в момент голосування немає анонімізації. Тобто ваш голос, ваші дані, ваша ID-карта
в певний момент вона є відомою і з точки зору, як ви проголосували. Лише на наступних етапах відбувається сепаратизація фактично результатів вашого волевиявлення і вашого ID для того, щоб голосування було таємним. Тому в цивілізованих країнах найбільша проблема, про яку говорять щодо електронного голосування, електронних онлайн-виборів, дистанційних, це таємниця волевиявлення. Бо є момент, коли всім державі, не всім, а державі буде відомо, чи оператору цього програмного забезпечення, за кого ви голосували. Ми робили дослідження в Польщі, зараз розпочинаємо таке дослідження в Сполучених Штатах, Великобританії, Чехії, Німеччині і Ізраїлі, для того, щоб зрозуміти серед іншого, тому що там є багато питань від того, якими каналами комунікації користуються наші громадяни за кордоном для отримання новин, політичної інформації до того, і кому вони довіряють, до того, коли вони повернуться, за яких умов тощо. Але одне з питань, чи хочете ви брати участь у виборах, і друге, чи готові ви витрачати в зв'язку з цим певний час і фінансові ресурси. Так от Польща була пілотом щодо цього дослідження. Майже 83% громадян, біженців наших або шукачів тимчасового прихистку, які проживають в Польщі, хочуть брати участь у виборчих політичних процесах. Тобто відсоток тих, хто брав в 2019 році, є нижчим, ніж тих, хто хоче серед них брати участь у наступних політичних процесах, наступних виборах. Мобілізація є дуже високою. В той же час ми питали, скільки ви готові витратити часу на це. І, наприклад, середній показник був 5 годин. Ну, тобто, нам поки що важко сказати, чи це 5 годин ви фізично в черзі хочете стояти, готові стояти. Але є і відсоток досить вагомий, які кажуть, стільки, скільки потрібно. Тобто, це не просто мотивація, бо зараз такий період, коли українці мобілізовані, а й готовність певний час, ресурси витрачати, щоб таки брати участь у виборах. Це я вам лише наводжу якісь фактологічні дані щодо закордону. Ми порахували, що в тій же Польщі, яка прийняла найбільшу кількість наших виборців, потрібно в 100 разів збільшити кількість виборчих дільниць для того, щоб всі громадяни, які перебувають, мають паспорта, мають право голосу на українських виборах, проголосували. От собі уявіть масштаби проблеми лише щодо закордонного виборчого округу. І то ми з вами деталі не обговорювали. Ну, то просто ми не встигнемо 45 хвилин кластися з усіма деталями. Тим більше, я, якщо чесно, дуже хотів, щоб ви ще порефлексували і, ну, скажімо так, повідомили і ввели в розклад ти, кому це цікаво. От ви дуже правильно згадали про історію з колаборацією. Тобто у нас буде гігантська проблема, дійсно. Ну, по-перше, давайте так. Якщо все закінчиться прям ідеально, тобто ми зможемо вийти на кордони 91-го року, точніше, якщо чесно, 2013-го, тому що у нас кордон то змінювався після того, як ми Румунії програли, на жаль, історію по острову Зміїни якраз, ну, менше з тим, по шельфу. Ну, це не суть важливо. Коротше, кордон 91-го року, по суті. У нас буде величезна проблема, дійсно, що робити з людьми, якщо це можна називати людьми, які приїхали на нашу територію взагалі після початку окупації, ну там, мені здається, проблем немає, треба просто виганяти, причому не треба нічого придумувати. Просто вони незаконно перетнули кордон, миттєва депортація, не знаю, 25 років заборона заїзду на територію України, пока. І все. Але там є величезний кількість проблем. Що робити з колаборантами? Чи забирати у них взагалі право голосу, і чи взагалі проводити на цих територіях, де зараз ідуть такі люті, страшні бої, якісь вибори, тому що, вибачте, мені цікаво, які вибори можливі потім в Бахмуті? Туди хтось повернеться в найближчій перспективі, навіть якщо все буде ок. Ну от і так далі. От тут дуже цікаво, яку проблематику ви бачите. Дякую за ваше питання. Знову ж таки, його варто розкласти на декілька, тому що як території, які зазнали повномасштабної збройної агресії і були окуповані, вони різні. Такі люди, щодо яких ми мали би говорити, теж є різні. Території можна поділити на три групи. Перша група – це ті, які окуповані ще в 2014 році, зокрема, незаконна анексія Автономної Республіки Крим, плюс псевдоокупація, ну, з юридичної точки зору, але тим не менше окупація Донецька, Луганська, ну, тому що Російська Федерація формально не вводила їх в свою територію, і тим не менше вони за статусом можуть певним чином відрізнятися, але за фактом жодним
жодним чином ні. Відповідно, ці території, які окуповані 9 років тому, вони мають, що до них повинна бути інший підхід і програма, і критерії, і індикатори проведення тих чи інших політичних процесів, реінтеграцію їхнього політичне життя України, ніж до територій, які, наприклад, зазнали збройної агресії після 23 лютого 2022 року, і ті, які, ну, насправді або окуповані, або повністю знищені. І також ми маємо окремі громади, які зазнали знищення, але ніколи не були окупованими, і що до них навіть в умовах чинних піднімається питання, як щодо Чернігова, до прикладу, де місцеве самоврядування взагалі намагаються усунути з системи управління. Я говорю навіть не про міського голову, якого на рік міськраду так. Посади, а так, місцеву раду, щодо якої йде процес прийняття рішення. І, ну, на щастя, цей процес виглядає поки що загальмувався, тому що рішення, за моєю інформацією, мало бути прийнято під тиском давно. Наших західних союзників. Так, але щось відбулося кулуарно. Можна розказати, що? Можна, пані Оля. Ну, тільки, знаєте, брудні язики пліткують. Це ж неправда, ви ж розумієте. Ну, звідки ми можемо знати правду? Ну, подейкують, що до пана, який сидить у нас в такому великому білому будинку, де раніше була ЦК партії, ну, президента Зеленського, прийшла така група, як би так сказати, тією мовою, яким це відповідальних товаришів наших західних союзників, і провели от бесіду на тему того, чи, ребята, ви там нормально, вам, що ви з місцевим самоврядуванням коїте. На що президент Зеленський, це брудні плітки, я не знаю, чи це правда, витяг пачку справ на кількох мерів там різних, які йому не подобаються, і от почав показувати, що от, мовляв, дивіться, які негодяї, їх же ж не можна залишати. На що одна з шановних представниць однієї дуже шановної країни, не буду казати, бо нема доказів, знову ж таки, да, сказала таку фразу, що пане президенте, а на якій підставі у вас перебувають оці от справи? Ви, вибачте, хто згідно Конституції? Ви голова виконавчої влади? Ні. Ви генпрокурор? Ні. Ви керівник слідчої групи? Ні. А що у вас роблять ці справи? Ви ж взагалі не маєте права доступу до цих документів. Ну і подейкують, що після цього поки що те, що ви сказали, воно затихло, бо насправді, наскільки мені повідомляли, інформація мала бути не тільки по Чернігову, так само планували зробити в Полтаві, так само планували зробити ще в Дніпрі. Все, вибачте, маленький алаверди, прошу вам слово назад. Так, ну, знову ж таки, я не знаю про деталі зустрічі президента з дипломатами, але, ну, є об'єктивні публічні дані, які, як на мене, варто взяти до уваги, зокрема, по Чернігову чомусь вирішили, що дієздатна місцева влада, рада, точніше, зараз вже говоримо про це, тому що суд виніс рішення щодо міського голови, можливо, там покарання не було пропорційне до вчинення порушення, але, тим не менше, є рік відсторонення. Місцева рада цілком виконує свої функції, як і міськвиконком, тим не менше, хтось вирішив, що потрібно вводити військову адміністрацію і в цілому нівелювати місцеве самоврядування. Це ж теж про політичні процеси. Якщо громада обрала конкретних депутатів, і вони діють, вони присутні на території, яка ніколи не була окупована, була блокована, Чернігів був знищений в значній мірі. Тобто ми розуміємо, що відсоток знищення цивільної інфраструктури є дуже високим, але місцеве самоврядування якось менеджерить цей процес. І немає навіть питань щодо колаборантства. Жодна політика не має права втручатися в вибір громади щодо системи управління через чесні, вільні, демократичні вибори. Обрали місцеву раду, яка повноцінно управляла громадою в умовах повної окупації, перепрошую, повної блокади без окупації, і вона має право діяти далі. І Чернігів, на відміну від деяких інших міст, де можуть, чи сіл, селищ, де можуть виникати питання щодо колаборації, навіть таких підстав там не було. Тому, звичайно, на це варто звертати увагу. По староокупованих територіях, давайте, знову ж таки, в нас взагалі немає часу, щоб говорити в деталях, але ви зазначили питання громадянства. Як на мене, воно одне з ключових. Поки держава Україна не встановить повноцінно, хто і має подвійне громадянство, хто приїхав на територію Автономної Республіки Крим після лютого 2014 року, тобто є лише громадянами Російської Федерації, ці люди повинні дійсно залишити цю територію
на основі просто міграційного права законодавства політики, що стосується будь-яких іноземних громадян, тривалість перебування визначена законом. І будь-яке пролонгація, незаконне перебування є таким, який повинно призвести або до депортації, але я б це слово просто заборонила навіть собі вживати, тим не менше воно є юридичним, до процедури, яка вимагає залишення території, на якій перебуває ця особа в незаконний спосіб. І є питання подвійного громадянства, воно ще важливіше, ніж насправді колаборантство, тому що колаборантство – це політична проблема. Це колаборантство може мати різні наслідки від просто висловлювання якоїсь публічної позиції участі в якихось акціях, заходах до, перепрошую, підготовки чорних списків активістів, журналістів, атошників, тощо, що призводить до критичних наслідків, вчинення злочинів проти людяності, воєнних злочинів тощо. Тому ті особи, які отримали російський паспорт, російське громадянство, мають бути в законний процедурний спосіб поставлені перед фактом. Вони хочуть залишати українське громадянство, чи вони хочуть залишатись в російському громадянстві. Якщо вони хочуть залишатись з українським громадянством, потрібно розпочинати і під моніторингом держави Україна проводити процедуру виходу з російського громадянства. Якщо вони хочуть вийти з українського, будь ласка, нехай виходять. І на тих же підставах, що перша категорія, яких дуже багато, а в Крим приїхало близько 500 000 громадян Російської Федерації після 2014 року, вони повинні залишити територію України. І таким чином відбувається перший раунд такого своєрідного очищення. Щодо пасивного виборчого права, тобто право брати участь у виборах як кандидати, якщо ми говоримо вже про виборчий процес, то заборона на участь повинна все ж таки здійснюватись в судовий спосіб. Тобто, якщо особа здійснювала будь-які порушення, в тому числі є колаборантом, це має бути кваліфіковано, досліджено, і лише за рішенням суду їй має бути заборонено брати участь у виборах як кандидату. Але є і інша проблема – це безпосередньо визначення рівня небезпеки на певних територіях для, в принципі, будь-яких політичних виборчих процесів. І тут якраз треба згадати громади, які знищені повністю. Тобто ми ж не можемо навіть потенційно припустити, що громада, яка під нуль знищена, тобто не залишили жодної будівлі, виїхало 95% її мешканців, може мати той же самий календарний план підготовки, проведення, повернення до цивільної системи управління, як і громада, яка не перебуває в такому стані. Тому насправді дуже важливо зараз говорити про систему оцінки рівня безпеки, небезпеки, шкали офіційної процедури, на основі якої буде прийматись рішення не кимось в Офісі Президента, чи в Верховній Раді, чи в Центральній виборчій комісії, а в колегіальний, дуже верифікований, прозорий спосіб рішення, що тут можна проводити цей процес, а тут ні, на жаль, або навіть ця громада, яка зникла з лиця землі, повинна бути переформатована, її адміністративні кордони мають бути переглянуті, чи її просто не існує, і там не має обирати жодне місцеве самоврядування, принаймні в перспективі там якихось найближчих політичних процесів. Зрозумів. Я хотів попросити, якщо можна, щоб ми ще все-таки встигли поговорити про спроби замінити виборчу систему, те, про що ви сказали, тобто знову по спроби повернення до тієї системи, проти якої ми там всі так дружно боролися. А тепер, я так розумію, влада, в першу чергу, і не тільки влада, в принципі, вся стара конструкція будь-яких політичних сил, їм було б зараз дуже вигідно, знову в умовах дуже стрімко збіднілої країни повернутися до такої ситуації, де ніхто нікого не контролює і так далі. Що з цією історією? Тобто що? Влада хотіла би спокійно зробити собі партію, де вони підберуть кого хочуть, назвуть його там, я ж кажу, Дія назвуть, там ще якось назвуть, і провести це у владу, як там пан Льовочкін якийсь, який для нього це ідеальний варіант, вони так все життя жили. Чи що відбувається, поясніть, будь ласка, з цим? Виборча система важлива, але важливі і коли ці вибори будуть відбуватись. На моє глибоке переконання, до весни наступного року перспектив їх організації немає. Але весна – це конституційний термін для проведення президентських виборів, якщо ми пропускаємо вже парламентські чергові в
жовтні 2023 року. Відповідно, це прекрасна конструкція для того, щоб одночасно відбувалися і президентські, і парламентські. Ми розуміємо, що спрацює технологія 2019 року, коли особистий рейтинг президента, він вплинув на парламентські вибори, і виникла монобільшість, яка показала певний новий формат роботи, якого в історії українського парламенту раніше не було. Тому, якщо, наприклад, будуть вибори одночасно парламентські і президентські, це, звичайно, дещо дискваліфікує чи дезорієнтує виборців, бо вони в першу чергу будуть орієнтуватися на вибори лідерські, а це президентські вибори. І другу чергу вже на парламентські, так би мовити, логіка вибору. Якщо ви голосуєте за цього президента, то ви голосуєте за його партію, правда? Тому система, назва партії вже менш важлива, як і прізвища, які там наявні. Але так як у нас суспільство після війни, я дуже сподіваюся, в цьому переконана, буде ще більш, скажімо, таким активним, тобто виконувати функції вучдогів і прізвище кожного в списку буде важливим, то для ефективності роботи парламенту, як на мене, ключове зберегти хоча б якусь конфігурацію відкритих списків, для того, щоб конкуренція відбувалася всередині самої партії, і виборці мали можливість не голосувати за весь пакет в цілому, а голосувати лише за добропорядних кандидатів в списку, а такі будуть у багатьох списках, тому що все одно маловідомі обличчя особи політиків треба прикривати яскравими кандидатами. І, на жаль, відкриті списки, вони складніші до адміністрування в умовах повоєнних виборів. Тут можна довго говорити, але як мінімум дистриб'юція бюлетнів по країні і поза її межами для того, щоб кожен проголосував за свій регіональний список, це є проблема. Але я думаю, що якщо є політична воля, то проблему можна спробувати вирішити. А от закриті списки, вони породять для нас нову проблему. Це цементація однієї вертикалі влади і відсутність системи стримування і противаг, яка в Україні, оця конкуренція міжвидова, міжполітична, міжгрупова, вона нам давала шанс як суспільству виживати навіть в умовах, коли там хтось хотів мати всю повноту влади. Ніколи всю повноту влади ніхто таки не отримував. Я, до речі, була на зустрічі послів Великої Сімки і Європейського Союзу, і не лише. Це були місцеві вибори 2010 року, коли президентом був Віктор Янукович. І опора видала звіт, після якого тоді зараз чинний президент Байден зателефонував в адміністрацію президента Януковича і сказав, що ну так не може бути, ці вибори, схожі, цілком є недемократичними. Ви пам'ятаєте умови, з яких місцеві вибори організовувалися? Тоді викрадали кандидатів, під тиском в СІЗО вони писали відмови від балотування. Ну, тобто це був такий дикий-дикий захід. І ці місцеві вибори були жахливі, тому що мета їхня була цементувати владу. І це був цикл уже після президентських. І я була на зустрічі за тижня-півтора до безпосереднього дня голосування, після цього дзвінка, після видачі звіту, коли запросили всіх послів великих країн, і тоді президент Янукович сказав, він настільки був нерозумним, що він не розумів навіть цілком, що він засвідчує факт втручання президента у місцеві вибори і з метою формування вертикалі влади. Він сказав, так, наша мета взяти всі місцеві ради, все місцеве самоврядування для того, щоб горизонталь повністю злилась з вертикалью влади. Але там було продовження речення, щоб пробити реформи. Ну, які реформи президент Янукович робив, ми з вами знаємо. Я впевнена, що президент Зеленський має ширший кругозір. І після повномасштабного вторгнення він відчуває довіру велику частини суспільства. Він не може вдаватися до цієї мети цементації влади. Президент має ставити собі за мету лише одну щодо виборів – організація чесних, вільних, демократичних виборів з метою мирного способу передачі влади. В цьому є їхня цінність, особливо для поствоєнних. Зрозумів. Ну, в общем, короче, да, тут насправді можна було би три окремих програми робити, і кожна з них була б не менш, насправді,
важлива, і ви праві, що це далеко не все, але в плані проблематики виборів, тому я абсолютно з вами погоджуюсь, що ви абсолютно праві з приводу того, що треба розводити політичну тему і просто суто юридичну. Ну, от. Але я просто, знаєте, я ж кажу, я чому розпочав з політичної, тому що, ну, я окей, я не буду прізвищ називати, бо знову ж таки, у мене ж паперів на руках немає, але просто коли ці люди починали говорити, наприклад, про вибори в моменти, я не знаю, там, коли у нас Северодонецьк ми втрачали, чи, наприклад, а вони вважали, що вже війна в кармані і так далі. Ну, це трошки дуже бісить. Але ви абсолютно праві. Всі ці речі, про які ви говорите, це настільки величезний масштаб проблем, з яким, чесно кажучи, мені здається, Україна ніколи взагалі близько не зіштовхувалася. І це нам це придеться, звісно, вирішувати. Щиро вам дякую за розмову, дякую вам за роботу. Сподіваюся, що ми ще обов'язково про це поговоримо. І дуже хотілося б вас і вживу, щоб в студії побачити. Це мені була пані Ольга Івазовська, експертка з питань виборчого законодавства, очільниця мережі Опора. Дякую вам дуже за розмову. Ну, а нам з вами, друзі, дійсно треба подумати про те, що про вибори як такі думати рано, але от про те, як вони будуть проходити, треба думати вже зараз. І, ну, звичайно, я до вас звертаюсь черговий раз. Друзі, може вперше хоча б в історії країни, я розумію, що далеко не всі там є політизованими, далеко не всі цікавляться політикою і так далі, але ви взагалі розумієте, наскільки будуть важливі ці вибори післявоєнні? Навіть з точки зору суто моральної, з точки зору того, що на нас будуть дивитися десятки тисяч загиблих на фронті, сотні тисяч людей загиблих і взагалом з урахуванням мирного населення. І кожного разу, коли ви будете йти голосувати, не дай Бог за гроші, не дай Бог ви будете йти голосувати за якусь негідну істоту, ви просто знаєте, що це вже справа не тільки про ваш особистий голос і про те, що вам просто самим впадло подумати. Це вже буде історія про те, що кращі люди, які віддали життя за те, щоб ви змогли прийти там на цю дільницю, чи як ми там будемо голосувати, ви просто поклали на них з прибором. Просто майте цю просту думку у себе в голові. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.